Вулиця Шевченка, 8. Тут в підвалі п'ятиповерхового будинку на три під'їзди встановлений індивідуальний тепловий вузол. Його встановили у 2018 році. Тоді витратили близько 900 тисяч гривень. Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку розповідає, як ця система працює. Система отоплення... Система опалення індивідуального теплового пункту дозволяє економити. Ось чому. На кожному зворотньому потоці встановлені балансировочні клапани, які балансують систему так, щоб в усіх квартирах була однакова температура. Що в квартирі крайній, що в квартирі всередині будинку. Тобто автоматика в залежності від температури повітря на вулиці визначає кількість теплоносія, який потрапляє у внутрішньобудинкову систему, контролює його температуру. В разі необхідності спускає остиглу воду та набирає гарячу. За рахунок цього вдається заощаджувати. Економія, яка вийшла по опаленню, коли ми встановили індивідуальний тепловий пункт, становила 30-32%. Якщо порівнювати з будинками, що не мають індивідуальних теплових пунктів, різниця суттєва. На робочій 11 також встановлено індивідуальний тепловий пункт. Облаштували його 2 роки тому. Витратили понад 1,5 мільйона гривень. 80% вартості співмешканцям компенсували з державного, обласного та міського бюджетів. В місяць десь у мене двокімнатна квартира виходить до 1000 гривень, а було понад 1600 по-різному. Тож справа добра. Ми не збирали гроші. Ми по програмі «Теплий Миколаїв». Держава 45% виплатила, місто 40% і область 60 тисяч. І все, решту платимо з внесків. А це проспект Центральний, 6. Будинок опалюється централізовано. Подача теплоносія регулюється одним вентилем. Як працює? Ось тепловий вузол, ось подача, ось, бачите, труба ізольована. Ось тут відсіюється бруд. Ось манометр, тут зазвичай термометр. Але зараз я його зняла. Повертаємо, і тут вже йде зворотній потік. Якщо холодно, то ми, звісно, відкриваємо повністю, бо малі діти – люди похилого віку. Якщо не холодно зовні, то прикриваємо під певний кут. Вартість індивідуального теплового пункту залежить від кількості квартир в будинку та його технічних особливостей. Від цього залежить і термін окупності. Про це розповіли в комунальній установі «Центр енергоефективності міста Миколаєва». Директор установи Василь Хоростківський пояснив, як будинки ОСББ можуть встановити такий пункт та отримати за це компенсацію. Перше, це необхідно зробити збори співмешканців. Друге, зробити енергоаудит будинку. Потім зробити проєктно-кошторисну документацію і потім вже приступати до реалізації проєкту. Фонд компенсовує за енергоаудит і проєктно-кошторисну документацію 70% витрат, які видало ОСББ. І вже по реалізації проєкту фонд компенсовує в залежності від пакету обраного заходів. По пакету А – 40%, по пакету Б – 50%. Процедура підготовки внутрішніх мереж до опалювального сезону стала для будинків всіх форм власності. Промивка мереж, гідравлічні випробування, в разі несправності або порушень – їх усунення. Після теплопостачальною організацією видається акт, який засвідчує готовність будинку до опалювального сезону. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.